Гість у нашій студії сьогодні Іван Ступак, військовий експерт Українського інституту майбутнього. Пане Іване, я вас вітаю. Я вас вітаю. Дякую, що прийшли. Отже, Майдан 3, як сказав Кирило Буданов, росіяни планують провести таку операцію на території України. Як вважаєте, чи взагалі можливо таке буде? А вони роблять це. Вони роблять, вони робили до цього 14-15 роки. Вони все роблять і зараз вони роблять з різною інтенсивністю, але ця історія є. Неважливо, як називається там Майдан, Перун. Ці операції є, і там є військова розвідка, працює, є служба зовнішньої розвідки Російської Федерації, це така цивільна, а військова це про військову. І є ФСБ, яка має повноваження за російським законодавством вести операції на території країн колишнього Радянського Союзу. І от вони все це працюють, роблять. Я розумію, що це питання не до вас, бо чому Майдан? Ну, можна ж було придумати щось. Це тригер для росіян, бо для них Майдан, в них все тепер, все, що відбувається на вулиці, ви що, хочете, як в Україні Майдан, а що хочете Майдан, Майдан інспірований, Майдан сконструйований, тобто це така фраза, якою вони лякають внутрішнє населення, ви що, хочете Майдан, і знову повертаються до Майдану. Тобто вони, коли асоціюють Майдан, називають, показують, він ще ілюструють пожежа, вогонь, протистояння з поліціянтами на вулиці, ось для них оце розуміння Майдан, тому вони цим і лякають. А як можуть розвиватися події? Ну, дивіться, росіяни працюють завжди, в них класична тактика. Окей, переконати це, звісно, є, але зазвичай останнім часом, останніми роками вони перейшли на те, щоб, можливо, не переконати, а посіяти сумніви. Тобто, якщо ваша віра вже не 100% або ваші переконання, а вони тільки на 98%, на 90%, то от в цю ось прогалину, в 10% можна затягувати інші знання, нові якісь світогляди, і ось росіяни над цим працюють. Тобто, переконати, що американці вас кинули, бачите, вам не дають допомогу. Кинули вас. Оці ось вкидання інформації про те, що я читав, це, звісно, смішно. Ізраїль розпланував спеціальну операцію, щоб винищити всіх українців руками американців та росіян, а потім переїхати жити на територію України. Ну, тобто там такі речі, і є люди, які в це вірять. Тобто це ось така довготривала історія про те, щоб вибити людей з віри, з колії і нав'язати якусь свою іншу думку. Кирило Буданов каже, що це дуже дороговартісна операція. Дороговартісна з точки зору корупції, бо багато людей на цьому харчується. Бо ви повинні розуміти, що коли готується цей прожект, там, наприклад, ФСБ, вони готують, вони сидять і прикидують, скільки на це потрібно буде грошей. Вони забивають бюджет, фінансування, там, наприклад, або це буде прямо з ФСБ йти, або з адміністрації президента Путіна. А потім оцю суму, її ж треба розпиляти, розписати, і починають, як в класичному кіно, «Кавказька полонянка», там, шашлик, 3 порції, викинула в пропасть. І ось вони це дописують, вони роблять вартісні якісь симпозіуми, форуми, відео, фотоматеріали. Це теж гроші, але вони просто накручують і на цьому непогано заробляють. А інформаційна підтримка цього, вона буде зовнішня, я маю на увазі, з інших країн? Чи в нашій країні теж будуть створені якісь майданчики, якісь ЗМІ незрозумілого походження, які будуть вкидувати от таку інформацію? Ну, зараз в Україні створити це неможливо, бо зараз у нас війна, військовий стан, щось нове створити, щоб воно було розкручене, ні. І всі чудово розуміють, що все, що прямо йде з Російської Федерації, це, перепрошую, лажа, тому вірити не можна. І росіяни це бачать. Як вони працюють? Вони використовують велику кількість людей або організацій, які знаходяться поза Російською Федерацією. Для на їх переконання краще, щоб це була країна Європейського Союзу, щось із Сполучених Штатів, наприклад, з Японії, з Азії. І це більше сприймається українцями на віру. Робляться замовні такі матеріали, вони подаються у вигляді якихось аналітичних досліджень і розташовуються, ну, розміщаються десь на майданчику New York Times, Washington Post. І от такі речі, коли їх читають в Україні, у певних випадках бувають такі мікроінсульти у нашого населення. Як так? Що? Невже така ситуація? Американці про це пишуть. Але насправді це могла бути стаття якогось аналітика, який, там, по-перше, або має переконання про російське, або переконання плюс трішечки грошей, і він вже написав те, що потрібно росіянам, а українці тут вже втрачають свідомість. Тобто так воно дійсно працює. А як ви вважаєте, наскільки зараз взагалі українці от об'єднані, і чи вийдуть вони, реагуючи на такі от вкиди, чи вийдуть вони на Майдан?
Ну, давайте так. Вони використовують різні можливості, росіяни маю на увазі. От із паном Залужним історію ми бачили, люди виходили і використовують безліч помилок влади, які вони є, вони допускають, і росіяни їх дійсно аналізують і дуже вміло використовують, плюс використовують внутрішні непорозуміння, внутрішні корупційні скандали. Тобто не треба казати, що там, не знаю, там закупівлі в Міноборони, те все було інспіровано росіянами. Ми бачили тих бізнесменів, ми бачили, як вони живуть, спосіб життя, ми бачимо тих воєнкомів, які продають ці білі квитки. Тобто розпродають, це ж не російські агенти. Тобто це всередині події, які росіяни висмикують, аналізують, вони інтерпретують по-іншому, знову повертають в наше суспільство для того, щоб українці постійно бурлили, знаходилися в підвищеному стані емоційному. А як давно взагалі ця операція планується? Чи воно і не закінчилося? Ніколи цей процес іде? Це процес постійний, воно може бути видозмінюваним. Наприклад, запланували, а давайте будемо зараз писати, що, от як вони писали, всі у владі України, всі наркомани. Писали, на якомусь етапі воно вже не цікаво, давайте щось інше. Все, воно в себе розчарувала ця історія, вона не спрацювала, відмітаємо в сторону, починаємо шукати щось нове. Наприклад, що вам снаряди не дадуть, не буде допомоги. Як ще працюють? Беруть коментаторів з знанням української мови, вже не просто Google Translate, і вони починають писати дописи або коментарі. Людоньки, що відбувається, там кума, свата, брат, троюрідної сестри повернувся з фронту, він там розказав. Ми знаємо, що там багато чого відбувається, але є речі, які спеціально використовуються як тригер для того, щоб створити серйозну ситуацію, потім ці інформаційні повідомлення розлітаються, як гарячі пиріжки на прорізні, і от інформаційний простір України просто вибухає. На військових це може вплинути? Ну, на військових теж воно впливає, але в них задача не то, що простіше, ні в якому разі не простіше. В них завдання вижити, в них є прильоти, по ним летить, там каби летять, тут летять якісь ракети. В них завдання вижити. Звісно, коли є можливість, вони доходять до мережі, відкривають, і це дійсно впливає на них обурливо. Ну, що там відбувається у вас там в Києві, не знаю, там у Львові, у вас там все добре, у нас тут от така історія, а ви тут про щось там сваритеся. Я думаю, що в певних випадках для них це не зрозуміло. Як так? Ми тут гинемо від триває кінцівки, а ви там з приводу якоїсь дрібноти починаєте сваритися. Пам'ятаєте, після початку повномасштабного вторгнення, знову ж таки, наш ГУР оприлюднив інформацію про те, що Росія виділила тоді ще, здається, 2 мільярди доларів на те, щоб завдяки засобам масової інформації, різним вкидам, робити якусь лояльність для того, щоб в Україні якось більш сприймали Росію. Але тоді їм не вдалося. Це гроші були розкрадені, якщо не помиляюся, 1 мільярд був даний Медведчуку. Чому вони думають, що зараз вийде? Ну, дивіться, вони вважають, в них така логіка, що якщо постійно щось робити, то рано чи пізно це почне давати результат. Якщо там бити цю стіну, рано чи пізно буде перша тріщинка, друга, і вона починає розвалюватися. Можливо, в них є, якісь повідомлення зсередини України, що ой, тут хитання вже є, тут бурління якісь, і росіяни розуміють, ага, тобто ця історія працює, треба продовжувати бити, і ми будемо отримувати такі от фідбеки з місць, не знаю, там умовно, з Харківщини, десь з Дніпра, що там люди готові виходити, але по великому рахунку на цих низових позиціях можуть бути люди, які просто сидять і за це отримують гроші. Чим більше вони дають такої якоїсь важливої інформації, тим більше отримують назад. Але ж то ж може бути і вигадка, по великому рахунку. Ну, це провал розвідки? Ні, це не провал. Вони дійсно вміють працювати. Треба визнати. Не можна сказати, що повністю росіяни бовдури, інакше ми перемогли б тоді ще в 22-му році, в березні. На жаль, розвідка адаптується, і розвідка, і контррозвідка, і спецслужби російські. Вони вміють працювати на випередження, вони вміють працювати грошима. Там, де не можуть просто працювати гроші, вони пропонують шалені гроші, плюс шантаж, плюс погрози. І тоді в комплексі воно починає якось працювати. Плюс є технічні спроможності, плюс є, на жаль, політики в європейських країнах, які є відкриті, ми знаємо, як пан Орбан, які проросійські погляди, є латентні, які відкрито. Ми за Україну, а насправді може бути так. Ми давайте почекаємо росіян, з ними треба співпрацювати. І от Росія таким чином тисне на дипломатичному фронті, на економічному. Наприклад, якісь іноземні компанії кажуть, слухайте, бачите, ви відмовилися від нашого газу, тепер ваша продукція на 20% дорожча. І ви не можете бути конкурентно здатним з китайцями. А коли ми повернемося, все буде окей. Тобто, по-різному
різні підходи і працює. Давайте про це поговоримо детальніше, але спочатку невелика інформація. Глобальний провал на українському фронті змусив росіян реформувати головне розвідувальне управління. Там змінили керівництво, оновили структуру і принципи роботи з агентами. Про це йдеться у звіті Британського Королівського об'єднаного інституту оборонних досліджень РІСІ. Там зазначили, що особливу загрозу для Заходу і України несе мережа багаторічних сплячих агентів у різних країнах, які працюють через підставні приватні організації або державні структури, формально не пов'язані з розвідкою, дипломатією чи армією. Вербують до неї, як правило, мігрантів та студентів. Я нагадаю, що гість нашої студії Іван Ступак, військовий експерт Українського інституту майбутнього. Пане Іване, на початку повномасштабного вторгнення в Європі було дуже багато виявлено російських агентів і вислано назад в Росію. Для того, щоб Росії відновити свою мережу, багато часу потрібно? Багато. Багато. Тут треба враховувати, що вони втратили, наскільки та мережа була серйозна. От давайте повернемося до 18-го року, після отруєння, спроби отруєння Скрипалів. У всьому світі було вислано, в цивілізованому світі, до Росії близько 153 дипломатів. Із них тільки 60 з Сполучених Штатів, і це було за каденції Дональда Трампа. Ну, на секундочку, просто для розуміння, як вони висилали. Дійсно, це серйозний удар, але вони можуть відновлюватися. Можуть. От є такий приклад Австрійська Республіка. Відень, вважається, я багато разів казав, це столиця світового шпигунства. Це в центрі Європи, зручні маршрути. Ну, зараз для росіян не дуже зручні, але тим не менш. Туди можна приїздити, проводити будь-яку розвідувальну діяльність. Маю на увазі не проти цієї країни, але в них така позиція. Якщо тут зустрічаються, припустимо, українські розвідники з бразильськими розвідниками, не знаю, там з пуерториканськими, та раді Богу, ну хай працюй. Ну, сіли, попили кави, поспілкувалися. Головне, щоб не проти Австрійської Республіки. Це можна. І от у Австрії орієнтовно близько сотні російських дипломатичних представників, і наші дипломати кажуть, ми знаємо орієнтовно 10-15, а хто решта? Гадки не маємо. Чим вони займаються? Які їх завдання? Можна припустити, що вони, користуючись своїм дипломатичним паспортом, роз'їжджають по всій території цієї Шенгенської угоди, Чехія, Словаччина, Угорщина, зустрічаються, спілкуються з людьми, отримують інформацію, плюс закладають різноманітні, можливо, там закладки, десь там доїхали, умовно, десь Чехія, Брно, 200 метрів від дороги в лісі, під якоюсь там ялинкою заклали ящичок такий, і там пістолет, паспорта, гроші, і потім, наприклад, там, за півроку приїде інша людина, забере і виконає завдання, наприклад, як по ліквідації колишнього російського пілота, який перегнав нам гелікоптер і був застрелений в Іспанії. Тобто це серйозна історія, але, на жаль, він працює, і, на жаль, вони можуть відновлюватися. От ви сказали, що або гроші, або погрози, або якийсь тиск. Або все-все-все. Все разом, але все одно це спрацює. Як зараз вербують? Дивіться, залежиться від того, що це за людина. Якщо у людини є вже проросійські погляди, взагалі це легко. Підходимо, спілкуємось, розказуємо історію про імперське величчя, що ми тут Сталін, Ленін воювали, діди, браття, все, працює все, ідеально. Якщо людина не має проросійські погляди, але, наприклад, вона слабка до грошей, наприклад, грає в онлайн-казино, має шалені борги, але він на державній службі, а борги погасити не може, і з'являється десь там добрий дяденька в супермаркеті, підходить і каже, я знаю, у вас тут проблеми, от моя візитівка, умовно, зателефонуйте, все вирішимо. І людина втягується ось в таку співпрацю. Компроматеріал ніхто не відміняв. Там якась полуничка, якісь, не знаю, позаминулі членства в якихось організаціях, в студентство, можливо, це використовується. Тобто все-все-все працює. А хто в зоні ризику? Люди, які мають інформацію, які мають інформацію, які мають інформацію, доступ до поточної інформації, наприклад, умовно, секретар, яка просто або помічник якогось, не знаю, там депутата Європарламенту, якогось державного парламенту, ну, в якійсь державі. І він просто має інформацію, щось приходить, він почитав, переслав шефу. А
побачив, перечитав, скопіював, передав росіянам. Тобто він такий собі хаб. Люди, які можуть ухвалювати рішення, які на щось впливають, звісно, там депутати, якісь міністри, заступники міністрів. І є, звісно, організації, які на перший погляд взагалі не мають жодного впливу, просто якась умовні, якісь. Хай буде, не буду називати цю партію. Вони виступають за якісь екологічні ініціативи, начебто все добре, але вони можуть опосередковано лобіювати російські інтереси. Наприклад, давайте відмовлятися від ядерного палива, від ядерних електростанцій, бо що ми хочемо Фукусіму, ми що хочемо Чорнобиль, давайте скористаємося газом. Там майже нульові викиди карбонову. А де є дешевий газ? В Російській Федерації. І ось такими лобійськими історіями теж Росія працює. А людина, яка стала агентом і яка лобіює інтереси Росії, вона, можливо, і не знає, що вона працює на Росію. Є такі варіанти? Є такі люди, коли людину в темну використовують, коли просто звернувся бізнесмен, він розказав, що в мене є прожект, такий великий, будь ласка, допоможи. І чиновник допоміг. Бувають історії, коли до людини звернулися, до посадовця, пролобіювати якусь історію, а потім кажуть, дивись, ми ж не можемо вам в Європі передати 20, 30, 100 тисяч євро готівкою, от принести в цій сумці, з якої чільники їздили до Туреччини раніше. Але ми можемо зробити, наприклад, ми можемо вашому товаришу, який у вас є, відкрити в Росії якийсь великий бізнес, дати контракти, він буде заробляти гроші, а тут ви будете вже ділитися. Як вам така пропозиція? Ну і багато хто пливе. Ми бачимо дуже часто, СБУ викриває таких агентів. Це звичайні пересічні громадяни, які зливають і позиції, або де стоять наші ППО, або іншу якусь інформацію. Серед чиновників можливо таке, щоб завербували зараз? Є такі розслідування є, вони не на загал, перевіряють людей, постійно перевіряють на спосіб життя, на те, з ким спілкуються, на наявність родичів там, на тій стороні, і чи спілкуються вони. Є різні історії, коли ми знаємо, що ця війна, вона пройшла такою, знаєте, бороздою по родинних зв'язках. Хтось тут залишився, хтось там, хтось... Є такі випадки, коли воюють один проти одного, брат тут, батько там, і вони один проти одного воюють. СБУ постійно намагається цих людей виявляти, відслідковувати, аналізувати інформацію. В тому числі, використовуючи канали зв'язку. Канал зв'язку, як згадайте, коли пише СБУ, людина була виявлена, коли користувалася зашифрованим цим месенджером, одним з месенджерів, зашифрованим чат-каналом. Тобто є технічні спроможності, як виявити, хто тут спілкується з Російською Федерацією. І от так само працюють і по державних посадовцях, по міністрах, по кабінету міністрів, по регіональних органах влади, по всіх-всіх-всіх, і по правоохоронцях в тому числі. Мені цікава ваша думка, як колишнього співробітника СБУ, наскільки ми готові до таких викликів? Маєте на увазі виявляти? Ну є, виявляємо. Зараз активно виявляються такі, знаєте, агенти, які завербовані з коліс. От СБУ рапортує, затриманий агент, який був завербований в грудні 23-го року. Тобто ти починаєш рахувати, так що це 2 місяці тому. Тобто люди, вони швидко вербуються, швидко розкриваються, бо їм не пояснюють, як себе вести, як збирати інформацію. Вони бувають, виходять десь на вулицю і починають знімати прильот там по теплоцентралі і одразу потрапляють до поля зору української контррозвідки. Люди, які пройшли якесь навчання, які мали можливість, наприклад, виїжджати з України у відрядження до, там, умовно, знаю, до Словаччини, кудись там, зустрічатися з російськими, їх називають кураторами, і там їм розказують, так, ти тут сильно не палишся, ти от робиш це обережно. Якщо ти відчуваєш тиск, ти залягаєш на дно, нічого не робиш, прикидаєшся дурником, і потім там за 3-4 місяці знову повертаєшся. Тут важче набагато, але є спроможності, і дуже тішить, що останнім часом почали працювати більше, як не то, що з коліс, а з меншою кількістю бюрократії. Бо бюрократія, на жаль, є в кожній установі, і в СБУ, і в МВС, і там в будь-якому міністерстві, і в вашій галузі теж є багато бюрократії. Але коли певний відсоток відкинути, то активність покращується, посилюється. А щодо сплячих агентів? Так, дивіться. Наскільки вони небезпечні? Вони небезпечні тим, що вони колись погодилися працювати з росіянами, неважливо, росіянами, з іншими країнами, але їм сказали так, ми потім колись
пізніше до тебе звернемося і попрохаємо твою допомогу. А це могло бути ще і в 96-му році, і в 2010-му році. Людина вже, він працює, в нього вже діти, в нього вже онуки, він вже майже на пенсії, а тут випадково до нього умовно. Десь там на базарі підходить людина і там Кирило Петрович, згадайте. Там, ну, він починає казати якусь умовну фразу, людина згадує, каже, що потрібно? Потрібна ваша допомога, треба працювати. Або телефонують, або смс-ка якась. І людина починає працювати. Тобто він тривалий час себе не викриває, не показує, але в один момент просто вилізає з-під землі і починає працювати проти нас. І відмовитись не можна? Може відмовитися, але тоді включається така історія, як шантаж. Якщо ти відмовишся, ми підкинемо цю інформацію, наприклад, під будівлю СБУ. Або якщо ти посадовець, то ми розмістимо твій папірець, де ти написав свою згоду співпрацювати з нами в інтернеті, і тебе просто пошматують, як вони кажуть, бандерівці, неонацисти, вони тебе поріжуть на ковбасу. Ну і людина починає вагатися. Давайте далі поговоримо про невизнане Придністров'я, але спочатку невелика інформація. Росія може приєднати невизнану Придністровську Молдовську Республіку. Про це стверджують опозиційні депутати самопроголошеного регіону, адже на прийдешню середу, тобто на завтра, призначили досить рідкісну подію – загальний з'їзд депутатів усіх рівнів, на якому нібито хочуть ухвалити екстрене звернення до Путіна. Невже можлива нова анексія? І чи дійсно Придністров'я може проситися до Росії? Розкаже Ольга Жедецька. Придністров'я – одна з перших гарячих точок на мапі колишнього СРСР, знову може нагадати про себе. 28 лютого невизнана республіка скликає з'їзд депутатів усіх рівнів. ЗМІ подейкують, що на ньому влада самопроголошеного утворення може попроситися до Росії. Хоча офіційно повідомляється, мова піде про нібито утиски з боку Молдови. Країна запровадила ввізні мита, що ускладнило постачання деяких товарів, зокрема ліків та медобладнання до регіону. Ми підтримуємо ініціативу президента Придністровської Молдавської Республіки. Вважаємо, що сьогодні дійсно той момент, коли депутати, народні депутати всіх рівнів Придністровської Молдавської Республіки повинні зібратися і приймати рішення, що робити в текущій ситуації. У голос про можливе приєднання ані придністровські, ані російські політики не говорять, хоча у Москві заводять улюблену пісню про захист своїх громадян. У невизнаній республіці Росія щедро роздавала свої паспорти, а тепер погрожує проєвропейському уряду президента Молдови Маї Санду. Не хочуть відновлювати рівноправні, націлені на урегулювання контакти з Тирасполем. И в целом, вы знаете, ну, в отношении той же Гагаузии они объявили, что никаких не будет дотаций из государственного бюджета тем регионам, которые против сближения с Европейским Союзом. У нас там все-таки 200 тысяч граждан проживает. Посилює напруження те, що 2006-го самопроголошена республіка вже проводила референдум, на якому нібито 97% населення погодилося на приєднання до Росії. Але тоді воля півмільйонної ПМР Кремль не хвилювала. То чого зараз про неї згадали? Щоб це була карта у них вже, що до них звернуться придністровські депутати, і потім вони вже мають на... Щоб у них була свобода, скажімо так, вибору, шантажування фактично і Заходу, і Молдови, для того, щоб просувати вигідні собі наративи і порядок денний. Ну і це буде використано Путіним в його президентській кампанії як демонстрація того, що у нього є територіальні надбання, тобто це йде за певним таким сценарієм успішним. Українська розвідка планів Москви щодо анексії Придністров'я поки не підтверджує. Окрім того, окупація цього регіону може бути для Росії проблематичною. Він не межує з РФ і хоч має російську військову базу, логістика до неї ускладнена, адже має проходити через українську територію. Це цікава деталь, що в принципі саме керівництво Придністров'я, яке там очолює цей анклав, так,
воно, в принципі, наскільки мені відомо, взагалі не палає бажанням щось міняти в своєму регіоні. Так? Не, там, не до Росії, не до Молдови. У них і так все добре. Вони мають по декілька паспортів, в тому числі, до речі, українські. Вони їздять в Європу, Придністров'ї в основному експортує в ЄС свою продукцію. Контрабанда там активно процвітає. Але чи спиниться агресора, якщо напад на Україну з раціональної точки зору теж не віщував кремлівському диктатору нічого доброго? Це потрібно йому самому, тому що він себе ототожнює з великими збирачами земель російськими імператорами, там Катериною, там Олександром та іншими, Петром Першим. Тобто він хоче, скажімо так, як він це бачить, залишити свій слід в історії Росії тим, що буде приєднувати нові землі. Придністровська Молдавська Республіка – невелика смуга на лівобережжі Дністра, населена переважно українцями і росіянами. Оголосила свою незалежність від Молдови ще у серпні 1991-го. Москва підтримала це проросійське утворення, і після нетривалого військового протистояння Кишинів, що тільки ставав на ноги після розпаду Радянського Союзу, мусив відступити. І тоді Москва всіляко, ще наприкінці 80-х, на початку 90-х, вона всіляко намагалась знайти больові точки тих республік, тоді ще Радянського Союзу, які намагалися проводити свою незалежну політику. От вони відкололи цю територію за от донбаським сценарієм. Це один в один, що в Абхазії було, що в Південній Осетії, що в Карабасі і в Придністров'ї в тому числі. Вони змусили молдаван включити в Конституцію навіть ці Придністров'я. Вони змушені з ними там спілкуватися. Тобто те, що вони хотіли реалізувати у нас з ЛНР і ДНР, вони реалізували в Молдові. Що ж буде, якщо Росія справді анексує ще й Придністров'я? Фахівці кажуть, наявний там військовий контингент замалий та погано оснащений для того, аби створити новий плацдарм для атаки на Україну. А ось дестабілізувати ситуацію в Молдові, щоб повалити чинну проєвропейську владу, його цілком вистачить. І оце може стати серйозною проблемою і для України, і для ЄС, який навряд чи зможе зробити щось, окрім висловлення Москві обурення та глибокого занепокоєння. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини». Нагадаю, гість нашої студії сьогодні Іван Ступак, військовий експерт Українського інституту майбутнього. Пане Іване, як ви вважаєте, все-таки Придністров'я може піти на такий крок? На об'єднання з Росією. І чи є в Росії такі плани? Чи є в Росії бажання взагалі? Тобто теоретично виглядає так, ми можемо приєднати, от є прохання людей, але фактично відкриваємо політичну мапу, яким чином туди приїде хоч там, не знаю, якийсь російський емісар, який там проведе якусь політику. Той же саме, наприклад, Кирієнко, заступник, перший заступник адміністрації президента Путіна, або якісь військові, або ФСБшники. Так, є там контингент, і він оцінює десь орієнтовно в 1700-2000 людей, є склади з боєприпасами, рибниця, але ті люди, з якими спілкувався, вони там проживають, вони кажуть, та ми не впевнені взагалі, що там щось залишилося. І наскільки ми знаємо, там ще є зброя часів Кримської війни. Зрозуміло, це такі артефакти, це там майже 200 років тому. З приводу, чи допоможе ця зброя Україні, якісь снаряди, ми теж не знаємо, ніхто достеменно не знає про ці боєприпаси. І от повертаючись до питання, а як об'єднатися? Тільки через Україну, а зараз російський хобот просто намертво затиснутий українськими дверцятами, вони не можуть висмикнутися, яким чином зайдуть. Тобто варіантів я не бачу. Теоретично так, це можна оголосити, на мапі намалювати ще оцю невеличку смужку, але я погоджуся, що для самих придністровських посадовців це буде неприємна історія, бо вони, теж погоджуся з експертами, вони мають паспорти України, Росії, Молдови, можливо, ще якихось країн Євросоюзу. Ми вже бачили перші такі спроби щось казати проти України з боку посадовців, і одразу вони викликалися до СБУ, до Вінницького управління, їм там намагалися оголосити підозру, але якось історія затихла. Тому моє таке бачення, якщо все ж таки приєднання таке умовно відбудеться, то посадовці Придністров'я одразу отримують підозри від СБУ за українським паспортом, будуть оголошені міжнародний розшук, і я думаю, що на цьому їх історія з подорожами до Венеції, Мілану, не знаю, там до Флориди, вона закінчиться от так от дуже печально. Раніше, якщо я не помиляюся, вже був референдум в Придністров'ї для того, щоб приєднатися до Росії. Тоді Росія відмовилася.
Зараз вони можуть скористатися? Можуть. Немає жодних перепон, але ну що це дасть? Окей, можна ще раз проголосити, можна перед виборами Путіна сказати, ось нова смужка, але як ми її контролюємо, яка різниця? Головне, що вони з нами. Тільки грошима допомагати, тільки газом допомагати, в принципі, мені здається, більше опцій немає. А от з приводу того, що це угруповання може повалити уряд в Молдові, я маю великі сумніви, оскільки достеменно відомо, що серед тих військових вже немає ротації з 2015 року, тобто вони не ротуються. І велика кількість цього числа – це місцеві громадяни, які взяли паспорт РФІ, одягнули форму, і вони просто працюють сторожами, ну, вони заробляють гроші, непогані гроші, ось і все. Just business. Не більше. Тобто в разі випадку якогось там військового конфлікту, Молдова зможе себе захистити? Я думаю, що зможе. І якщо, так, моє припущення, якщо буде артикульоване прохання до України, то Україна зможе, ну, не то, щоб почати бойові дії, а певним чином обмежити спроможності з приводу користування цими боєприпасами на цих складах. І все. А як Європа має вже відреагувати на такі от інформаційні вкиди? На жаль, Європа слабка. На жаль, вона нічого не може зробити, окрім великого занепокоєння, подвійного занепокоєння, не знаю, або подвійного занепокоєння з молоком, і все. Воно не працює. На жаль, ми бачимо, як допомога Україні їде дуже важко, дуже тяжко. Постійно наголошую, що ніхто нам нічого не винен. Світ існував до нас, вони нам нічого не винні, але це спільна допомога, і вони також рятують свій же будинок, в якому всі ми проживаємо. Від російського варвара. Так, але буквально вчора у Франції були зустрічі з іншими представниками, яку організував Макрон, і там піднімалося питання введення в Україну військ НАТО. Так, це питання є, але воно, як кажуть самі європейці, воно проговорюється, але немає розуміння, хто буде вводити, скільки вводити, чи не спровокується якусь там ще більшу війну, скільки буде людей, головне. І як, ще останнє питання, яким чином пояснити умовно мешканцям Марселю, що вони повинні завтра виїхати в район в Авдіївський напрямок і повинні воювати з росіянами. Я думаю, що політично це буде надзвичайно архіскладно. Простіше дати Україні, як було обіцяно, 250 тисяч безпілотників, Цезарі, самохідні артилерійські установки, ракети Storm Shadow, але з приводу присутності, можливо, у вигляді якихось, не знаю, там, миротворчих груп, можливо, якогось контингенту обмеженого, але не буде приймати участь у бойових діях. Тобто це питання залишиться на стадії обговорення? Я думаю, так воно і буде. А стосовно Таврісів, які ми так чекали-чекали, ну, і от знову Шольц ставить хрест на них. Ну, ставить хрест, відмовляється. Можливо, знову він перекладає відповідальність на Сполучені Штати. От давайте Сполучені Штати починайте розмову, починайте передавати, потім ми, але треба віддати належне Німеччині. Ще раз, постійно наголошую. Згадайте, перші місяці війни нам пообіцяли максимум 10 тисяч шоломів і не шоломом більше. Найн, ніт, все, закрили тему. Але зараз допомога вже на 17,7 мільярдів євро. Це машини для розмінування, понтонні переправи, танки, постріли для танків. Це блукаючий Петріот, який наводить страх на російські винищувачі і на велику авіацію. Це безліч всього, це і гепарди, і все-все-все. Тому звинувачити німців, що ну, ви погані надаєте, ну, мають вони таку слабкість, не передають поки що. Але в той же час німці виступають за те, щоб посилити нам допомогу. Так, але чи консолідується зараз? Ну, я думаю, консолідується, але через скільки тих Таврісів? Достеменно ніхто не знає. Називається цифра 600 одиниць. Але, кажуть, секундочку, там ми щось передавали союзникам, щось ми на стрільбах використовували. І з цього називають 170 активних одиниць. В той же час пан Шольц каже, дуже складно, надзвичайно складно, дорого, довго робити ці ракети, але вже двічі виходить в очільник цієї кампанії, каже, секундочку, почекайте, ви тільки дайте гроші, скажіть, скільки вам треба, ми все зробимо, все робиться швидко, але, бачите, політика втручається. Дякую вам дуже, пане Іване, за цю розмову. Будемо раді бачити вас ще. Взаєм, запрошуйте, задоволення. Я нагадаю, що гостем нашої студії сьогодні був Іван Ступак, військовий експерт Українського інституту майбутнього.